Маріупольці, які через війну переїхали до Тернополя, провели акцію на пам'ять про загиблих через авіаудар російських військових по драмтеатру в їхньому місті. Це сталося 16 березня 2022 року. Тоді загинули приблизно 600 людей, розповідає маріупольчанка Ніна Шелепова. Про трагедію драмтеатру я знала тільки вже потім, бо бомби були близько. Ми не на вулиці, я з приватного сектору. Через дорогу також авіабомбою зірвалася будівля. Звичайний приватний будинок. 7 людей загинуло. Прийшов шанувати пам'ять загиблих у драмтеатрі і маріупольчанин, який тепер працює у поліції в Тернополі, Ігор. Мозок якось сприймав, я думав, ну, мабуть, там не настільки все страшно, як воно дійсно може бути. Ну, в голові не укладалося, як можна скинути бомбу на драматичний театр. Писалися напис «Діти» для них, щоб вони побачили цей напис, щоб вони його зрозуміли. От, ну, зараз у такий час, що саме задумка була така, що там написано «Діти», от, тому переклали на українську мову. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.